distinguished guests, ladies and gentlemen. It gives me great pleasure, on behalf of the organisers of the Bradford Festival and the Association of Ukrainians in Bradford, to welcome both yourselves and our guest performers to one of the major highlights of this year's Bradford Festival. It is fitting that the Ukrainian National Folk Ensemble Berioka's first appearance in any Western city should take place here in Bradford, the capital of the North and home to one of the largest Ukrainian communities in Great Britain. The internationally renowned folk ensemble from the capital city of a free and sovereign Ukraine, Kiev, consists of 120 choristers, musicians and dancers. They have for many years had to battle with censorship to keep alive the spirit and traditions of Ukrainian folk culture. Having overcome these obstacles, survived the recent turbulent events in the Soviet Union, which put their whole trip in jeopardy, they were met with further tribulations on their journey to the West, as you no doubt read in the Telegraphen Argus. We are therefore indeed very fortunate to have the opportunity of seeing their dazzling performance here tonight. We must also be thankful for their determination to overcome these obstacles, and especially grateful to the organisational abilities of Mr. Alan Brack, Phil Smith, all the team at the Bradford Festival and Bradford Theatres, who finally made this evening's concert possible. May I take this opportunity to thank all the people concerned for their help and assistance, and believe that such cooperation between our communities will only serve to strengthen the already deep and sincere regard and friendship that has coexisted for the last 40 years. Ladies and gentlemen, I crave your indulgence for 2 minutes while I deliver a very short speech in Ukrainian. Thank you. Достойні майори місту, сочесніші отці, вельмишановні пані і панове, дорогі наші гості. Маю надзвичайну честь вітати вас від імені організаторів Братфордського фестивалю і відділу суму Братфорді на сьогоднішній величавий концерт. Зокрема, вітаю наших дорогих гостей із столиці незалежної самостійної України Києва. Диригента, достойного професора Анатолія Авдієвського та членів славного українського народного хору Берьовки. Ми всі радіємо, що маємо таку рідкісну нагоду вітати вас між нами, особисто після вашої такої важкої дороги, яку ви пережили, щоб приїхати сьогодні до нас. Ваше прибуття на терен Великобританії, щоб брати участь і репрезентувати самостійну Україну у Братфордському фестивалі, є вагома подія у культурному житті українців не тільки у Братфорді, але й у цілій Великобританії. Ваше прибуття є для нас свято української культури. Послухати пісні і музику та побачити танки, ми переживаємо незабутні хвилини національного відродження та єдності. Відчуваємо гордість невичерпної величі української культури. Я теж від імені нас усіх зібраних хочу подякувати панові Миколові Пересунькові, організатору приїзду, та директорові Братфордського фестивалю Аланові Бракові, та всім людям, які допомогли тут від Братфордського театру, які безперервно працювали здійснити приїзд наших гостей. Допомога одні одному показує, що наша громада у Братфорді знаходиться між приятелями. Я вірю, та дружність далі буде існувати і побільшиться на майбутнє. На кінці вітаю вас усіх і наших гостей. Слава їм, слава Україні!
ніж я передам коротке слово про панове професору, я тільки маю декілька прощ. Просича, щоб не вживати фотоапарати під час виступу. Можна тільки вживати фотоапарати на самій кінці, і вже група скінчила свій виступ. Я теж хочу повідомити українське громадянство, що завтра у нас прибувають група Вирьовка на дуже коротку зустріч завтра вечір. Я щиро вам дякую, передаю слово панове професорові. Щиро дякую. Часточку духовного багатства нашого народу, його пісню, задушевну пісню, багату пісню, щиру, чарівну і запальний танок. І нам дуже приємно, що ця пісня уже знайшла відгом в серцях наших чарівних слухачів. І ми надіємося, що сьогодні вона теж знайде відповідний відгом теплоти ваших сердець, і за це вам щиро дякую. We are delighted to be here to share with you the spiritual riches of Ukrainian song, and so that you may enjoy the lively dances. And we've learned that they have found a place in the hearts of our dear audiences, which we met previously. And we hope that tonight you'll be able to receive our performance in a similar manner. And we hope you'll enjoy tonight's show. Спасибі за увагу і слава Україні! Thank you.
народна пісня «Ой, у гузі червона калина». Соліст – народний артист України Володимир Бойко. Диригент – лауреат Шевченківської премії та державних премій України професор Анатолій Авдієвський. Thank you.
Валютія, соліст, заслужений артист України Василь Ватаманюк. Thank you.
руках прикарпатський танець.